погибнеш, згинеш, Україно, не стане й знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і розкоші, в країну, мій любий краю неповинний. За що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих до краю нищить. Бо кара уб'є незримо і правдиво, бо довго, довготерпеливий дивився мовчки на твою, гріховну твою утробу і рек в огніві. Потреблю твою красу, твою оздобу, сама розліпнешся, во злобі сини твої тебе уб'ють оперені, а зло зачаті в чреві згинуть, пропадуть, мов недолежені курчата, і плача, матернього плача, і сповню гради і поля, де зрить розтленна земля, що я держитель. І все бачу. Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату. Опочий, бо ти аж надто вже стомилась, гріхи синовні несучи. Спочивши, скорбная, скажи, прори своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестя і зрада, і криводушіє вогнем, кровавим пламенним мечем, нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, і не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар. Не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охляб сісти і утікать. Не втечете і не сховаєтеся. Всюди вас найде правда мста. А люди підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть. В кайдани туго закують, в село на Зрище приведуть. І на хресті отім, без ката і без царя вас біснуватих, розпнуть, розірвуть, рознесуть. І вашій кров'ю собаки собак напоять. І додай, таке є слово їм додай, без притчі, вискажи. Зробили, руками скверними створили свою надію, і речете, що цар ваш Бог, і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сирот. Ні, не те. Скажи їм от що. Брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи їм, правда оживе, натхне, накличе, нажене. Не ветхоє, не древле слово розтленне, а слово нове. Ми ж людьми криком пронесе. І люд окрадений спасе од ласки царської.